Нині більша частина зелених насаджень Чернівців перебуває у незадовільному стані, адже багато дерев хворіють на омелу або входять до складу аварійних. У зв'язку з цим на території міста за рішенням відповідних комісій знесуть більше 150 дерев, які не придатні для подальшого росту. Зараз ми знаходимося на території онколікарні, де за зверненням онколікарні працювала комісія, і в рубку відведено 80 дерев за якісним станом. Складається, як це хто хоче подивитись, відповідний документ, складається акт обстеження, підписується комісією, і знову-таки через центр надання адміністративних послуг цей чи дозвіл, чи дуже часто буває відмова. Не значить, що людина звернулася, завжди оформляється дозвіл на знесення. Крім району онкологічної лікарні, близько 70 дерев знесуть у центральній частині міста, а саме на вулиці Лесі Українки та вулиці 28 червня. Як зазначають спеціалісти, ці дерева старі та хворі, тому задля безпеки чернівчан проводяться подібні заходи. Справа в тому, що неодноразово приходиться брати участь в таких акціях, і хочу вам сказати, що насамперед відводяться під вирубку дерева хворі. І якщо ви зараз звернете увагу на крони цих тополь, ви бачите зелені гнізда. Це є омела. Це є дуже великий шкідник сучасних насаджень. І навіть якщо воно в зимовий час до деякої міри прикрашає дерево, то це не означає, що це дерево з цим шкідником може довго жити. Насамперед, в тому місці, де поселилася омела, руйнується деревина. Омела з маленької насінини пускає коріння саме в деревину, під кору цього дерева, розростається, висмоктує соки, і до деякого часу вона процвітає, а вже кінець гілки засихає і вже гілка суха. І так може бути до тих пір, поки повністю годуючи омелу, дерево не виснажиться. І воно тоді засихає, а поки воно живе, омела починає плодоносити з 7 років. І з одного отакого материнського куща може бути десятки тисяч насінин. Уявіть собі, що це насіння, кожна насінина сідає на котрусь гілку любого дерева, і тут же йде розмноження, і рослина страшенно паразитує. Особливо чомусь це процвітає зараз на території Чернівецької області. Тим часом представники влади та екологи хочуть заспокоїти жителів міста, адже на місцях, де відбудеться вирубка дерев, з'являться нові саджанці, які незабаром прикрашатимуть місто. Про нас така думка склалася у журналістів, у мешканців міста, що ми тільки зносимо, зносимо і зносимо. Нічого зовсім не садимо. Це зовсім неправда. Тому що якщо статистика знесення дерев, наприклад, там 500-700 дерев ми зносимо в рік, то ми садимо десь 600 до 1000 дерев. І плануємо так. Наразі невідомо, скільки коштів виділять на нові дерева. Проте спеціалісти підкреслюють, що засадження відбудеться згодом. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.